Про безпеку дітей у воєнний час продовжують дбати у Великоберезовицькій громаді. Поблизу місцевого ліцею з вересня розпочали будівництво нового укриття для учнів. У п'ятницю, 27 жовтня, селищний голова Андрій Галайко перевірив стан проведення робіт. Це по кількості учнів найбільша школа в нашій громаді. Проблема є і була. Вони десь тимчасово використовували захисну споруду сусідньої будівлі дитячого садочка, тому дуже необхідне укриття велике, де могли поміститися всі учні даного ліцею. В укритті будуть створені всі необхідні умови – санвузли, вентиляція, аптечки. Одночасно тут планується перебувати до 300 учасників освітнього процесу, оскільки школа навчається в дві зміни приблизно, а в школі нараховується до 500 учнів плюс 60 педагогічних працівників. Ми десь так розраховували, щоб можна було одночасно забезпечити розміщення однієї зміни. Закінчити будівництво планують вже до кінця цього року. Коли учні перебуватимуть на канікулах, то укриттям зможуть користуватися й жителі навколишніх будинків. До слова, громаді уже побудували укриття при навчальних закладах у селах Петриків та Буцнів. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.